щойно парламент прийняв у першому читанні закон України про іномовлення. І дуже важливо, щоб завтра Верховна Рада об'єднаними зусиллями проголосувала всі законопроекти щодо безвізового режиму для українських громадян з метою поїздок до Європейського Союзу. Сьогодні розпочнуться всі засідання комітетів і відповідні профільні міністри, міністр юстиції, міністр закордонних справ будуть особисто брати участь в засіданнях комітетів. Нам дуже важливо проявити мудрість і відповідальність перед українським народом в тому, щоб завтра парламент успішно проголосував відповідні законопроекти. І після цього ми будемо очікувати позитивного звіту наших європейських партнерів щодо можливості запровадження безвізового режиму для українських громадян.